На початку серпня судноплавна компанія KDM Shipping провела IPO на Варшавській фондовій біржі, в ході якого їй вдалося продати всього 10,9% своїх акцій із 35 запланованих. Це не перший випадок, що свідчить про незацікавленість інвесторів в українських активах. Ціни на акції вітчизняних компаній, що котируються на Варшавській та Лондонській біржах, невпинно падають. Чому зарубіжні інвестори втрачають інтерес до українських компаній та які перспективи вітчизняних емітентів на європейських фондових майданчиках – на шпальтах газети «Бізнес». Банки активно скаржаться на недобросовісність позичальників щодо виконання своїх фінансових зобов'язань. Однак, як показує практика, хороші обидві сторони, а деякі методи банкірів щодо повернення кредитів знаходяться за межею закону. Чому в банків майже відсутні інструменти реальної боротьби з недобросовісними позичальниками? До яких хитрощів вдаються фінустанови, щоб виводити кошти у боржників? Про механізми виникнення та перспективи вирішення подібних конфліктів дізнавалися журналісти українського ділового журналу «Експерт». Дешевий іпотечний кредит – ідея непогана. Однак експерти вважають, що ця програма не досягне жодної із заявлених цілей, ані реального зниження ставок іпотеки на ринку, ані активізації будівельної галузі, ані істотного просування в житловій програмі уряду. Наразі навколо цієї урядової ініціативи більше побоювань, аніж перспектив. Чому банкірам не подобається 3% іпотека? У діловому тижневику «Контракти». Продажі Nestle Україна за 2011 рік виросли на 23%. За словами генерального директора, причиною слугувало вдале поєднання брендів і товарних груп. Крім того, компанія встановлює на товари низькі конкурентні ціни, внаслідок чого половина брендів компанії користується великим попитом у споживачів. Про складові успіху її продукції та про найближчі плани розвитку компанії розповідає генеральний директор Nestle в Україні та Молдові Мауріціо Патарнелло в інтерв'ю всеукраїнському рейтинговому журналу «Гвардія». Об'єкти нерухомості, дорогоцінності, антикваріат та предмети мистецтва, нові авто, яхти, гелікоптери та літаки – це далеко не повний перелік майна багатіїв, що буде оподатковане, якщо Верховна Рада восени прийме податок на розкіш. Однак славнозвісних багатіїв у нас не так і багато, а грамотно декларувати свої доходи здатен кожен, чий рівень прибутків вище за середній. Чи вдасться реалізувати такий закон, досліджував фінансово-аналітичний журнал «FX Factor».